Зараз ми нагадаємо, як проводити огляд, як накладати турнікет і як робити тампонаду. У Кропивницькому військові навчають цивільних надавати допомогу пораненим. Боєць із позивним «Шок» показує свою повсякденну аптечку. Два турнікета, софт. Можна положити і три, якщо влізуть прості бінти. Для тампонування – це з гемостатиком бінти, це без гемостатика. На заняття до військових прийшли 20 людей. Їм показують, як робити огляд, щоб виявити поранення і правильно надавати допомогу. Я оголив його тіло, бачу, що крові немає. Так? Я починаю шукати її. Ось такими движенням я починаю розтягувати шкіру у різних напрямках. Бо буває, що якийсь маленький уламок може війти, проникнути, наприклад, у легені або у порожнину тіла, а шкіра вона еластична. Да, має еластичність, вона зжалася і не випускає кров наружу. Військовий Олексій говорить, такі навички можуть врятувати життя людині до приїзду медиків. Основним критерієм є це зупинення кровотечі і надання першої допомоги, щоб дотримати пораненого до приїзду швидкої допомоги. Говорить, одного заняття мало, треба тренуватись, поки не доведуть навички до автоматизму. Показуємо протокол МАРЧ. Це тактична медицина, яка підрозуміє під собою поступове надання допомоги. В нас воно розраховано на короткий час, тому що якщо ми десь бійця поранено, то це червона зона. І нам треба якшвидше зупинити або кровотечу, або щось, і витягувати його з червоної зони. Хоча б до жовтої. Тобто те місце, де є якесь укриття. На манекені зі штучною кров'ю вчаться зупиняти кровотечу. Тампонування відкритого поранення. Не всі люди можуть просунути до рани пальця і заткнути той капіляр, сосуд, який кровотече. І тому ми навчаємо, щоб вони хоч знали, як воно. Спробували це. На тренінг до військових вдруге приїхала Олена Користієнко. Щось запам'ятаємо, сподіваюся, в якійсь такій ситуації, то згадаємо і пригодиться, будемо рятувати інших людей. Серед учасників тренінгу – учасники громадської організації «Центурія», яка займається підготовкою молоді до захисту країни. Такі тренінги допомагають нам взагалі вдосконалити свої теоретичні і практичні навички. Один раз мені мої навички знадобились. Це була непритомна людина, якій я надав першу домедичну допомогу масажем серця. І вже потім, після приїзду швидкої, її лікарі вже докачали, і вона прийшла в свідомість. Тренінги влаштовують кожного тижня. Теми різні, розповіла координаторка Центру готовності цивільних Кіровоградській області Наталія Салімова. Ще, звісно, будемо повертатися до медицини. Ми проводили, до речі, тренінг по дронам, застосуванню дронів. Теж зараз є на нього запит, тому будемо до цього повертатися. Повернемося до снайпінга. Це тренінги з тактики, це тренінги з елементарних розвідувальної діяльності. Є запити на тренінги, як пережити блекаут. Основною метою Центру готовності цивільних – це є підготовність цивільного населення до можливої більшої мобілізації. Говорить, тренінги безкоштовні. За бажанням можна зробити благодійний внесок. Брати участь можна з 14 років, зареєструвавшись на сторінці центру у Фейсбуці. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.